Призначення сепаратистами на листопад так звані вибори в самопроголошених ДНР та ЛНР не є легітимними. Про це заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю Deutsche Welle. На його думку, такі дії протирічать Мінським угодам, мета яких – повернути усі території Донбасу під контроль України. На Москву Волкер покладає відповідальність за відсутність прогресу у переговорах Нормандської четвірки. Спецпредставник вважає, що Росія може припинити бойові дії на сході України в будь-який момент, але хоче приховати створену там гуманітарну та економічну кризу. Курт Волкер відвідає Київ 13 вересня. Сказав, що мета його візиту – забезпечити мир в Україні.